Доброго вечора, шановні глядачі. Сьогодні понеділок, 5 січня, перший робочий день 2015 року. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. В студії вас вітає Павло Москальов. І про головне насамперед стисло. На Миколаївщині тривають роботи з ліквідації наслідків негоди. Підсумки роботи у 2014-му, плани на рік поточний та обрання голови, засідання пленуму обласної ради ветеранів. Дитячо-юнацька спортивна школа «Комунарівець» визначає найкращих яхтсменів року. Ну а тепер про це та інше більше і розпочинаємо з офіційного повідомлення. В четвер, 8 січня у Берліні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зустрінеться із федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Про це повідомляє сайт Кабінету міністрів України. Передбачається, що під час зустрічі глави урядів двох країн приділять ключову увагу питанням реалізації стратегічних реформ в Україні, фінансово-економічного становища держави та міжнародної підтримки співробітництва в економічній, інвестиційній та енергетичній сферах. Окремий пріоритет матимуть питання, що стосуються ситуації в Донецькій та Луганській областях і Криму, та протидії агресивній політиці Росії, йдеться у повідомленні. Крім того, у рамках офіційного візиту до Німеччини Яценюк матиме зустрічі з федеральним президентом Йохамом Гауком і віце-канцлером, федеральним міністром економіки та енергетики Зігмаром Габріелем. 2 січня в центрі Миколаєва в будинку по вулиці Потьомкінська, 59, під тиском талого снігу впала стіна і провалився дах. В результаті 8 родин залишились без крова. Яка ж доля очікує на жителів аварійного будинку і що саме буде з її сторічною будівлею, нам телефоном прокоментував очільник міста Юрій Гранатуров. Прошу, пряма мова. Дом постройки 1915 года и очень старый. Было открыто слуховое окно. В результате большого налета снега и того, что отопление было включено в квартире, произошли серьезные затекания. Это двухэтажный жилкоповский дом в самом старом центре. Произошло расслоение стены, в результате чего частично произошло обрушение кровли. Оперативные службы вовремя вызваны, установлены соответствующие подпорки, опасность полностью ликвидирована и сделано все для того, чтобы обеспечить безопасность. Отселено несколько семей, в основном люди поселились у своих близких, у своих родственников, но две семьи, вернее, это две квартиры, мужчина взрослый и пожилая женщина, они были отселены в Центр социальной реабилитации Центрального района. При необходимости мы готовы вывести и заскладировать полностью всю мебель, имущество, технику, взять их под охрану. Уже приготовлены для людей, у которых негде расселиться, комнаты в общежитии, они им будут предоставлены. И сегодня комиссия принимает проектное решение. Нужно будет разбирать часть стены и восстанавливать дом. По результатам экспертизы строительной вопросы эти будут отработаны. Опасности для жизни и здоровья людей нет. Одна женщина, Евгения Ивановна, ее зовут, говорит, что у нее слишком много имущества, не хочет уезжать, но я думаю, убедить ее удастся, потому что такое разрушение в течение короткого времени, там дня, двух, пяти, не восстановить. Тем более, учитывая погодные условия. А найближчими днями нас очікує зниження температури повітря, але без істотних опадів. Якими саме будуть погодні умови в Миколаївському регіоні поточного тижня? В матеріалі мого колеги Федора Бондаря. Передноворічний сюрприз від матінки природи став наслідком впливу циклонів, що були сформовані над Балканським та Апенінським півостровами. І якщо в Італії та Болгарії вони проявилися дощами, до наших, трохи північніших країв, прийшли зі снігом та хуртовинами. Для нас это страшнее, потому что у нас город всегда не подготовлен. Как его не предупреждай, но эти завалы снега, они остаются. Если бы это было все сначала в мокром виде, потом в сухом, не столько бы снега накопилось. Дождь, он как-то впитывается, где-то разливается, где-то вот, а снег он остается. 29 грудня, за критеріями синоптиків, сталося стихійне гідрометеорологічне явище. В південній частині області, до якої належить і Миколаїв, випало від 21 до 39 міліметрів опадів у вигляді снігу. Цими вихідними Миколаївщина опинилася, як кажуть фахівці, в полі низького тиску. Відбулось певне затища. 5 числа в понедельник характер погоди не зміниться, тобто те ж саме буде облачна погода. Вітер северо-западний 7-12,
Это уже, ну, на дорогах гололедица, снежный накат, это ближайшие 10 дней, это 100% будет. 6 по 9 характер погоды изменится. 6 будет в течение дня температура падать, 7-12 и ночью и днем. В течение суток будет падать. Вот. Самые холодные дни 7-8, особенно ночи. Вот, там до 20 градусов мороза. 7-8 днем немножко выше будет. Отже, Різдво буде морозним, а вже наступними вихідними, 10-11 січня, потепліше, аж до відлиги. Федір Бондар, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. А оскільки нас очікують ось такі складні погодні умови і зниження температури повітря, ми хочемо дізнатись, що нас очікує в галузі електроенергетики. Запросила до студії комерційного директора публічного акціонерного товариства «Миколаївобленерго» Миколу Павловича Гончарука. Миколай Павлович, добрий вечір. Добрий вечір. Самый первый и главный вопрос. Год 2014 для жителей региона кончился веерными отключениями электроэнергии. Продолжится ли эта практика в 2015 году? И, наверное, самый главный вопрос, который сегодня интересует наших телезрителей, это будут ли отключения во время рождественских праздников? Ну, во-первых, я хочу сказать, произошли отключения не по вине Николаевобленерго. Это сложилась катастрофическая ситуация в энергетике Украины, в части генерации электроэнергии. Поэтому в соответствии с командами, требованиями диспетчера главного Укрэнерго, компания вынуждена была производить отключение в соответствии с графиками аварийных отключений, которые были разработаны в апреле-мае месяце 2014 года, были согласованы с областной администрацией, с Госэнергонадзором и с главным диспетчером Южной энергосистемы. Поверьте, компании это абсолютно невыгодно, было неприятное событие. Компания понесла материальные и финансовые убытки порядка 25 миллионов гривен. Вот. И ситуация была накалена, и благодаря все-таки вмешательству, я думаю, наших народных депутатов начали разбираться с данной ситуацией. Все-таки тот шквал и требований по нашей компании Южная энергосистема все-таки прекратила, и прекратились такие отключения. Значит, сейчас ситуация несколько стабилизировалась на эти праздники. Заключили договора с Россией на покупку электроэнергии, с Белоруссией, с Молдовой. Поэтому пока я не вижу, не предвидится данная ситуация. Хотелось бы надеяться, что мы всю зиму пройдем спокойно в таком же режиме. Поскольку синоптики обещают нам еще ухудшение погоды и резкое снижение температуры воздуха, как готовятся сегодня все подразделения компании «Николаевобленерго» к встрече вот с такой ситуацией? Ну, во-первых, я хочу сказать, что наша компания 100% подготовилась к осенне-зимнему периоду. Мы провели, выполнили все планы по капитальным ремонтам, текущему обслуживанию оборудования. Выполнили на 100% инвестпрограмму порядка 100 миллионов гривен. То есть мы основательно укрепили наши сети. У нас есть аварийный запас всего оборудования необходимого для восстановления сети. Есть автотранспорт, есть люди, квалифицированный персонал. Мы готовы в любой момент вступить восстановлению наших оборудований, если будут такие погодные условия. И еще один вопрос, который, естественно, не может не беспокоить телезрителей канала «Николаев» Николаевской области. Скажите, что касается тарифной политики, какова она будет в 2015 году? Будут ли повышаться тарифы на электроэнергию? Ну, во-первых, я хочу сказать, что во всем тарифе электроэнергии доля нашего «Обленерго» составляет порядка 20%. Я вам хочу сказать, что в последних три года практически наша величина в единицах деньгах абсолютно не растет. Даже в 2014 году несколько упала по отношению к 2013 году. Хотя тарифы, особенно для юридических лиц, растут. Только за этот год, если сравнить январь с январем, для юридических лиц выросло на 30% тарифы. Это в основном связано с генерацией. Повышение угля, цены газа и так далее, и так далее. Вот. Ну, я не знаю, в интернете пестрят всевозможные сообщения о том, что возможно повышение тарифов, но я думаю, наверное, по окончании только осенне-зимнего периода будут подниматься тарифы. Дякую вам за зустріч. Нагадую нашим глядачам, що в ефірі телеканалу «Миколаїв» в прямому ефірі був комерційний директор публічного акціонерного товариства «Миколаївобленерго» Микола Павлович Гончарук. Дякую.
І на Миколаївщині тривають роботи з ліквідації наслідків негоди. Працівники комунальних служб цілодобово розчищають дороги від снігу та за допомогою спецтехніки. Долучається і важка інженерна техніка різних організацій області. Для забезпечення безпеки дорожнього руху в обласному центрі задіяна максимальна кількість екіпажів дорожньої патрульної служби. Тобто правоохоронці разом із комунальниками намагаються створити безпечний рух для городян. Щоденно у міськраді за участю керівництва ДАІ області проводяться робочі наради з керівниками районних адміністрацій структурних підрозділів, де визначаються основні шляхи подолання наслідків негоди. Керівник Державтоінспекції області Віталій Бондаренко разом із міським головою Юрієм Гранатуровим координують спільні дії щодо очищення проїжджої частини міста від снігу. Правоохоронці надають всебічну допомогу комунальним службам. Зокрема, патрульні автомобілі їдуть попереду спецтехніки, забезпечують безпеку для всіх водіїв і пішоходів під час дорожніх робіт і звільняють проїжджу частину від автотранспорту. Це дозволяє більш якісніше прибирати лід і сніг із дороги. У Державтоінспекції звертають увагу водіїв на необхідності здійснювати зупинку та стоянку автомобілів таким чином, аби не створювати перешкод для спеціалізованого транспорту, який веде розчищення міста. Вночі кількість припаркованих автомобілів значно збільшується, і транспорт заважає сильніше, адже комунальники намагаються прибирати сніг головним чином у темну пору доби, коли рух на дорогах не такий інтенсивний. У свою чергу мерія звертається до підприємців Миколаївщини не стояти осторонь і розчистити територію, прилеглу до їх торгових центрів, магазинів, ресторанів тощо, і при цьому не скидати сніг на дороги. Зі свого боку, міська влада запевняє, що робить все можливе, аби утримати ситуацію та впоратися з наслідками негоди. І ще одне офіційне повідомлення. Спочатку погіршення погодних умов на території України. З 29 грудня рятувальники ДСНС визволили з снігового полону 6827 транспортних засобів, евакуювали, надали допомогу в пунктах обігріву понад 16 тисяч громадянам. Про це повідомляє прес-служба ДСНС України. А тим часом до розчищення доріг долучились активні миколаївці. Як повідомляють миколаївські інтернет-видання, жителі міста вийшли на вулиці з лопатами, організовуються у групи та визволяють від снігу дороги, тротуари та зупинки громадського транспорту. А потім повідомляють про це в мережі Facebook. Активісти називають свою акцію флешмобом під назвою «Наша зупинка до та після». Втім, здійснюють вони не дійство, а справжнісіньку фізичну роботу. «Будемо координуватися і робити місто кращим», – закликає одна з учасниць флешмобу. Згідно з інформацією у соцмережі, добровольці очистили від снігу наступні зупинки. З Дзержинського на проспекті Леніна, кінцеву тролейбусу номер 6 в мікрорайоні Соляні, зупинки на розі вулиць Скороходова та Садової та на розі вулиць Бутоми та Карпенко. Цікаво, що в коментарях до цього повідомлення користувачі інтернету висловлюються в тому дусі, що громадяни не мусять працювати замість тих, чиїм службовим обов'язком є контроль за порядком у місті. А далі що, запитує читач, будемо замість пожежників працювати, замість швидкої та міліції, тоді навіщо нам влада? І ще один прямий телефонний зв'язок з нашою студією. На прямому телефонному зв'язку голова правління Краматорської громадської організації «Фонд розвитку громади» Станіслав Черногор. Станіславе, розкажіть, будь ласка, як мешканці міста відзначили Новий рік, готуються до зустрічі Різдва Христового? І, мабуть, саме головне, що відбувається у Краматорську? Чи в нормальному режимі працює інфраструктура та соціальні служби? По поводу Нового року. Новий год прошел достаточно спокойно. Вот. Особых народных гуляний не было, потому что, учитывая близость к фронтовой полосе, народу, в принципе, особо не до праздника. Понятно, что стояла традиционная городская елка. Новый год, в общем-то, город встречал без салютов, без фейерверков, потому что в памяти у людей еще достаточно свежи, собственно говоря, недавние выстрелы. Ну, в целом, вот так вот. Ну, и город, в общем-то, без особого фанатизма готов к Рождеству. Городские службы работают нормально, мусор вывозится, вода подается, свет есть, тепло есть. То есть, в целом, все нормально. И, в общем-то, обычно это городская жизнь, которая достаточно соответствует мирному времени. Вот, вполне возможно, что в городе как-то люди более-менее уже привыкли к тому, что происходит. В городе достаточно много
многовоенных, военной техники. Вот. Это как-то влияет на дорожное движение. Бывают, к сожалению, иногда и аварии с участием военных. Но в целом все это буднич, в целом все нормально. Дякую вам за телефонний дзвінок. Нагадую глядачам, що на телефонному прямому зв'язку в ефірі був голова правління Краматорської громадської організації «Фонд розвитку громади» Станіслав Черногор. Багато неправдивих новин минулого року нам представили російські телеканали про ситуацію в Україні. Більшість повідомлень вони будували на підміні зображень, відео, маніпулюванні поняттями та цитатами. Згадаємо найрезонансніші фейки 2014 року. У 2014 році дезінформація в російських ЗМІ була дедалі частіше пов'язана з темою дітей. Найбільшого резонансу набула вигадка російського телеканалу про те, що в українському місті Слов'янськ розіп'яли на очах у всіх 3-річного хлопчика. Згідно з легендою, після того, як дитину вбили, його матір буцімто прив'язали до танка. Ще однією вигадкою виявився російський сюжет про 13-річного Стаса з села Червоний Лиман Донецької області. Російські ЗМІ розповіли, що начебто українські силовики змушували його шпигувати і кололи його наркотичними речовинами. А починалася ця історія з того, що українські силовики буцімто вбили його батьків. Батьки Стаса живі, а сам хлопчик вже вкотре просто утік із дому. Популярними стали також сюжети про те, що в Україні начебто готують до війни дітей віком від 2 до 10 років, та про те, що зігріватися в українських школах будуть за допомогою крові російських немовлят. Неабияку хвилю гумору викликав вже всім відомий сюжет російського каналу про клаптик землі і двох рабів, яких, за легендою, мали отримати нацгвардійці за участь у бойових діях у зоні АТО. Проте на цьому тема рабів не закінчилась. З'явився ще сюжет про так звану тюремну рабиню Юлію Тимошенко. Негребовою підставними особами. Такими були, наприклад, фейковий український дипломат у програмі «Вісті неділі» з Кисельовим, який розповів, що з усієї України сьогодні роблять великий ріфт. Чи фейковий професор, який у своїх коментарях для російського інформаційного агентства ТАСС виправдовував політику Володимира Путіна. Російські ЗМІ також опублікували інтерв'ю з латвійським політологом, назвавши його експертом ОБСЄ. Проте виявилось, що він не має жодного стосунку до Організації з безпеки і співробітництва в Європі. Фейкові представники ОБСЄ також фігурують у новинах російських ЗМІ. Розповідали, що 2 листопада на території, яку контролюють проросійські бойовики, відбулися вибори під наглядом представників ОБСЄ. Однак у організації офіційно заявляли, що не делегують спостерігачів на цей захід. Потім з'ясувалось, що для цього спостереження створило нібито організацію з назвою АБСЄ. Смішною у 2014 році була заява російських ЗМІ про те, що в Україні буцімто заборонили Діда Мороза, адже он русський. Так, наприклад, в ефірі телеканалу «Росія-1» колишній депутат Верховної Ради Ігор Марков, який возив актора Михайла Пареченкова постріляти по позиціях українських військових у Донецький аеропорт, заявив, що в Україні скасували Діда Мороза, тому що він росіянин. І у зв'язку з цим збираються заборонити святкування Нового року. Однак подібних заборон в офіційних відомствах ніколи не було. Дід Мороз був, є і буде, тому що не можна із житті вибирати сказку. А Дід Мороз – це сказка, це мечта, це волшебні сни наших дітей. Єлизавета Сікварова, телевізійні новини Миколаївщини. Підсумки роботи у 2014-му, плани на рік поточний 2015-й, обрання голови. Такі питання вирішувались на пленумі обласної ради ветеранів напередодні Нового року. Подробиці далі у випуску. Пленум обласної ради ветеранів напередодні Нового року відбувся згідно з уставом організації. Ветерани Миколаївщини підбили підсумки у році, який вже став історією, будували плани на майбутнє. 2014 був знаменним святкуванням 70-річчя визволення Миколаївської області від німецько-фашистських загарбників. Територією регіону тоді пройшла естафета пам'яті. Тривала вона з 4 по 31 березня. І ми 1 апреля передали естафету місту Одесі. Естафета була, згідно указу президента України номер 607 від 19.10.2014-12 року.
Заходи, присвячені Великій Даті, проходили на високому рівні в усіх районах і населених пунктах Миколаївщини. 2015-го ветеранські організації області готуються відзначити 100-річчя з дня народження Олександра Мамотенка. У Керма обласної ради ветеранів він стояв 25 років поспіль. І совместно, значить, з облдержадміністрацією, совместно з обласним советом і Новобухською районною адміністрацією вопрос вирішили і буде присвоєно скверу в місті Новий Буг імені Олександра Івановича Мамотенка. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання розпочалась 5 січня і триватиме до 20 лютого. Як повідомляє відділ інформації та комунікації з громадськістю Українського центру оцінювання якості освіти, учасникам необхідно відкрити сторінку «Реєстрація 2015» на вебсайті центру і зареєструватись, а після надіслати реєстраційні документи до регіонального центру оцінювання якості освіти. Зміни до реєстраційних даних можна вносити до 1 квітня. Особі, зареєстровані для проходження зовнішнього незалежного оцінювання, до 10 березня рекомендованим листом будуть надіслані документи, що підтверджують факт реєстрації. Цього року на 11-класників очікує нововведення підсумкова атестація з української мови, поєднано із зовнішнім незалежним оцінюванням з цього предмету. Така практика вже була декілька років назад, коли ми всі предмети поєднували, але це було занадто, тому що розпочиналося вони ще до завершення навчального року і одержувалося, що ми вже вступні екзамени в вузи склали, а державну підсумкову атестацію ні, ще школу не закінчили. А поєднання профільного, тому що цей іспит, тест ЗНО, він обов'язковий для всіх вступників в вузи і він буде поєднаний з державною підсумковою атестацією, це таке збереження наших учнів, їх сил, здоров'я, інтелекту, чому двічі його треба складати. Тим більше, що не всі учні вступають у вищі навчальні заклади, і для шкіл це організація роботи їх комісій з тим, щоб поєднати цей екзамен, іспит. І ще один гість в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв» – це редактор проєкту «Історична правда», наш колега, журналіст Вахтанг Кіпіані. Доброго вечора. Вітаю вас. Вахтанг, хотілося запитати ось що. Ти ближче до всіх зараз знаходишся у Києві, поблизу політичних аналітиків. Власне, твій погляд як журналіста, як публіциста, як редактора ось такого проєкту, як «Історична правда», яким буде 2015 і основні віхи історії для року 2014? Давайте з того, що було. Рік був страшний, трагічний, кривавий, найстрашніший і найскладніший, думаю, в новітній історії України. Лише люди, які жили під час Другої світової, напевно, могли переживати приблизно такі самі відчуття, що і ми. Хоча нас, слава Богу, милувала загальна окупація і десь 7% території України зайнято російськими військами та їхніми колабораціоністами. Але все одно це рік великих втрат. І практично, ну от я маю кількох знайомих убитих, і не тільки вояків, але й фотографів, і людей, які загинули на Майдані, колег по університету, де я викладаю. Одним словом, це був найтрагічніший в моїй особистої історії рік. З другого боку, це рік, коли громади, люди, спільноти, журналістка, зокрема, і, звичайно, багато інших показали величезну моральну силу, навчили, ну, власне, показали, що ми здатні самооб'єднуватись і вирішувати великі проблеми за державу. Тому тут можна зробити місточок тепер вперед, що буде. Я думаю, що ми не маємо спускати руку з пульса нашої ж держави. Звичайно, ми маємо, наскільки можливо, підтримувати нашу владу, бо краще годувати завжди свою владу і свою армію, ніж годувати російську владу і російську армію. З другого боку, ця влада має розуміти, що вона не назавжди, що вона має щось робити, інакше ми скажемо їй геть, і вона піде туди, куди, ну, в кращому разі в Ростов, а може і гірше, бо у людей терпець уривається, і ми хочемо реальних реформ. І в цьому сенсі я кажу не від себе, от це така загальна думка, що люди готові терпіти, але тоді, коли щось робиться для наших майбутніх поколінь, кроків, або зрештою для нас, ми ще не такі старі люди і маємо шанс пожити в нормальній європейській країні. Знову така твоя думка стосовно того, яка буде ситуація на Донбасі, на сході України, яким є шлях виходу з кризи, дипломатичний все ж таки чи військовий?
Щоб відповісти, треба знати логіку Путіна. Я нею не володію, ніхто цього не знає насправді. Ніхто точно не може сказати, до чого готовий піти Путін, коли ставалося, ну, Севастополь захоплять, Крим – ні. Потім, коли захопили Крим, ну, от там будуть провокації, але на кордон не сунуться. Тепер ми бачимо, що лише відчайдушний спротив людей і в багатьох містах, і в Миколаєві, зокрема, де місцевий Майдан розіграв антимайдан і дав по голові, власне, бажаючим погратися м'язами і тим, хто планував створити і навіть надруковував на грошах печатки про Миколаївську Народну Республіку. Відповідно, ми дали відсіч від луп, так би мовити, Путіну. Тому я думаю, що ми не маємо іншого способу повернути природній кордон України туди, там, де він був, ніж як поєднання і дипломатичних, і військових зусиль. Якщо ми не матимемо доброї армії, якщо ми не матимемо національної мобілізації і волонтерів, і інтелектуалів, і різних-різних середовищ, то, звичайно, просто там європейськими, нормандськими, фламандськими і французькими круглими столами ми нічого не вирішимо. З другого боку, армія наша поки що, ну, неспівмірна за кількістю. Як казав, ну, принаймні, приписують Жукову таку фразу, «Руські баби ще нарожають». Я не знаю, як там з руськими бабами, але я не хочу, щоб українські мами народжували дітей для заклання таких кричущих, страшних випадків, як було під Іловайськом, коли 1000 людей за один день було вбито. Це величезна катастрофа, яку ми ще не пережили. Я думаю, ми не до кінця розуміємо масштаб цієї трагедії. Тому я думаю, що Захід нам допомагає, ми маємо бути гідними тих жертв, які понесли, маємо підтримувати армію в різний спосіб. Хто може стріляти, має туди піти, хто може написати полум'яний текст, має це зробити. Той, хто може зібрати в кошик продукти або зібрати гроші і передати там через друзів, через тим, кому довіряєш, треба це зробити. Бо тільки міцним таким українським кулаком можна повернути своє. Реформи відбуваються в Україні. Як ви відчуваєте в Києві? І що говорять в Києві політичні оглядачі, аналітики? Рік пройшов, вони відбуваються. І чи не буде протистояння сьогодні між прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком і президентом України Петром Порошенком? Я думаю, що ви в Миколаєві так само відчуваєте ті реформи в лапках, які ми відчуваємо в Києві. Ніяких реформ я не бачу. Уряд існує в такій ситуації, коли вони не можуть стояти на місці. Вони мають, як та жабка в притчі, в молоці швидко битись, бо інакше вона просто не виживе. І багато часу втрачено. Ніякої там міліцейської, там, чи суддівської, чи адміністративно-територіальної, чи інших реформ, про які говорять експерти. Люди не можуть цього знати. Там бюджетна реформа. Ну, ми про це не знаємо. В більшості своїми хочемо, щоб просто все було добре. Але люди, які прийшли в політику, вони мають мати не тільки благі побажання, а мають дуже багато працювати. Наприклад, на прикладі однієї поліцейської там чи міліцейської реформи ми бачимо, що нічого не відбувається. Нічого, просто нічого. Тому люди, ну, вибачте, терпець, він колись урветься, і люди в 2014-му навчились кидати камінь або коктейль Молотова на професійних, так мовити, засадах. І тому влада має швидко щось робити. Тому що війна може списати лише частину проблем. Але вона не може списати відсутність політичної волі до реформ. У нинішньої влади є не 4 роки там, чи 5 років, як вони собі уявляють, а лише є місяці. І якщо там зима закінчиться, нічого не буде, то, звичайно, нові мітинги, нові протести. І ми можемо самі скинути в провалля нами ж обрану владу. І Володимир Путін скаже: дякую, спасіба, ребята, ви зробили за мене мою роботу. Рік 2014 завершився для журналістів такою неприємною несподіванкою. Це створення профільного інформаційного міністерства. Для чого воно? Чи воно потрібне взагалі? Чи не буде воно впливати на роботу журналістів? Воно буде впливати. Очевидно, що воно і робиться якраз з метою, щоб унормувати або реалізувати, чи представити, сформулювати інформаційну політику держави Україна. Але Україна відрізняється від Росії, зокрема тим, що в нас є вільні медіа. І от зараз, коли я прийшов в ефір, мені ніхто не казав, що говорити. Я або критикую, або хвалю, бо це моя особиста точка зору, або тої спільноти, яку я представляю. В Росії не існує такої політики. Там існує одна державна політика, яка ведучому в ухо або людині в уста вкладається те, що треба сказати. Відповідно, ми не можемо перемогти Росію, якщо самі станемо Росією, в якій буде один смисл формулювати в якомусь міністерстві. Тим більше, знаючи, як ці нинішні політики вміють формулювати національні сенси, я їм не довіряю в цьому сенсі.
Є СБУ, яке має займатися там сепаратистами і, зокрема, в інформаційній сфері. Є Рада національної безпеки, є Міністерство культури, є Держкомтелерадіо, є Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, є Національна рада з питань моралі і так далі. Кожна на своєму експертно-політичному рівні може вирішувати ті насущні нагальні проблеми, які існують перед українським суспільством. Очевидно, що ми вийшли в війну, як ті люди, які не готували війни, непідготовленими. Але тепер я знаю групи людей, які прекрасно роблять ролики без міністерства, роблять інформаційні атаки на російські сайти і так далі, без міністерства, без СБУ. Використовуйте оцю силу українського суспільства, і тоді не потрібно буде створювати ще якісь додаткові ставки і купувати стільці і комп'ютери. Бо в 21 столітті перемагає спільна сила, а не перемагає ще одне там 18 міністерство. Мені здається, що це тупикове рішення. І ну от вже кілька тижнів воно формально існує, але крім самого міністра ми ще нічого не бачимо. Дякую за зустріч і за те, що знайшов час до нас прийти до студії. Нагадую, сьогодні в студії телеканалу «Миколаїв» в прямому ефірі був Вахтанг Кіпіані, редактор проєкту «Історична правда». Це була вся інформація на сьогодні. Я з вами прощаюся. До завтра, до ранку, в 8:00. Чекаю в цій студії. До побачення. І за повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області у вівторок, 6 січня, мінлива хмарність. Без опадів, ожеледні на дорогах ожеледиться. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі в Миколаєві від 9-11 градусів морозу, а в день від 7-9 мінус. На території області вночі 7-12 морозу, а в день 5-10 градусів з позначкою мінус.